Часомірка Аня Сіміч і здравник Ігор Рожа. Следом ставив Бенкін, зародники Дубосуди Водойграді. Шпілька Гена, Лука Магдалинич. Шпілька 2, Нейт Кіта. Шпілька 4, Рожер Кіта. Шпілька 13, Жан-Лука Піше. Шпілька 15, Яка Тут. Шпілька 16, Жан Луч. Шпілька 20, Едіс Харваш. Шпілька 23, Урбан Генрич. Шпілька 25, Тімотей Майзер. Шпілька 32, Нейт Спенсер. Шпілька 34, Рок Лукас. Шпілька 44, Стівен Закопін. Шпілька 45, Патрік Шумплер. Шпілька 55, Януш Бутара. Шпілька 66, Ян Сетніка. Шпілька 70, Ян Стрюк. Роберт Лукашко, Шпілька 2, Адам Зоріч. Шпілька 4, Борис Хазберг. Шпілька 5, Гашпар Дула. Шпілька 7, Марко Судіч. Шпілька 8, Тадей Соботіч. Шпілька 9, Мітя Ромін. Шпілька 10, Патрік Гласер. Шпілька 12, Клемен Павіч. Шпілька 15, Філіп Паснік. Шпілька 17, Марко Реснік. Шпілька 18, Юрій Шмар. Шпілька 19, Андраш Новак. Шпілька 420, Матей Кушів. Шпілька 217, Крістіан Козоров. Шпілька 311, Дан Житник. І шпілька 380, Ален Шіба. Тренер домашній Але Кукавиця, помічник тренера Город Бричко, буде можливо Сімон Робре, у нецисту себе Грега Реговець. Судак по домашню подаривши Петрівці, інцитер дав Житнику і матемажу Погребнику, Каста Дефективну віддав Тропа. Судітамо.
Jan Stetnika prvi 7 metrov in 2 roko Jan Sivka. Знову правда, право купів. Сідомі торгово-посновий грає Ян Сівка.
При домачі на 2 минути влучила Андрій Кушин. Приготовьте Янсен Петра Курмененко.
Володимир Жекіна. Заводи 7 років. Іграв Матвійщина. Ісай Парков, Ян Сюка.
Тим часом прийшов час відповідальність проти баланс. Зачинився другий час, перебійся відповідальність проти баланс домашніх.
Марко Кузьміч.
Що ти робиш? Щас швидко. Поїхав Патрік Граса.
ajmo od našega člana ima 2 točke, oziroma 2 tekme več. Naši gosti, tu postupne pa trenutno zaseda